У колекції Миколаївського зоопарку чимало тварин-довгожителів. От хоча б європейські лані – один із чотирьох видів оленів, які на сьогоднішній день мешкають у нашому зоопарку. Вони жили ще на старій території в нашому зоопарку, добре розмножались. І завжди це животне виглядає дуже красиво, експозиційно. У них дуже совершенно очаровательні малыши, у них такі з яркими п'ятнишками, сонячними, вони як зайчики, прямо розукрашені красиво. Європейські лані вважаються парковими тваринами. У багатьох парках Європи вони утримуються на відкритому просторі. В Україні лань розводиться у Вінницькій, Київській, Тернопільській, Херсонській та деяких інших областях, зокрема і у Миколаївській. Знайомтесь, поні-гном та лама-араб пам'ятають юними ще батьків нинішніх відвідувачів. В новому в этом году исполнилось 30 лет. Это самый старый пони в истории Николаевского зоопарка. Начинал он свою трудовую деятельность в нашем зоопарке в возрасте 3 лет. В 3 года он уже катал деток в фаэтоне вместе со своей мамой Розой. Неподалік гуляє ще один аксакал – лама на ім'я Араб. Він на 10 років молодший за гнома. Цьогоріч йому виповнилося 20. Свого часу він також служив людям вірою і правдою, катав дітлахів у зоопарку. Утримується Араб разом зі своїм найкращим другом. Поні-гном складає ламі чудову компанію. Вони тривалий час працювали у парі, так і здружилися. Далі зазирнемо до відділу приматів. Тут також є свої старожили. Один із найстарших членів цієї непосидючої команди – вожак племені капуцинів. Этот самець, його звуть Капік, в настоящий момент йому вже 35 років. Він був получен нами в своє время із ростовського зоопарка, точніше, в 84-му году, совсем молодим юним капуцином. Пару ми отримали, і от з тих пор він вже, так сказать, создал свою группу, и на сегодняшний день в этой группе от него было получено 25 детенышей. У родині капуцинів зараз 8 особин. Більшість представників цієї сімеєчки – це діти, онуки і правнуки Капіка. Інші його нащадки роз'їхались по різних зоопарках України і за кордону. І ще одна поважна персона відділу приматів мешкає у вольєрі шимпанзе. Познайомтесь, це бабуся Амбі, найстаріша мавпа у зоопарку. Їй на сьогоднішній момент вже исполнилось 49 років. Ну, к сожалению, ее нельзя назвать долгожителем нашего зоопарка, потому как все эти свои годы она прожила... Она у нас в зоопарке, они только с 2004 года живут. Уся група шимпанзе є гордістю миколаївців. На постійне місце проживання до нашого міста ця родина завітала з Нідерландів. Хоча точна дата народження Амбі невідома, зате знаємо рік її народження – 1968. Вірогідно, у дитинстві вона стала жертвою браконьєрів, потім потрапила до голландського зоопарку, а згодом і до нашого. А ось даурські журавлі. В інших зоопарках України таку рідкість годі й побачити. А от у нашому вони ще й розмножуються майже щороку. Ці прекрасні птахи з'явилися у Миколаєві ще в минулому столітті. Так самець Борисфен народився у 1988 році у Московському зоопарку. Згодом його привезли сюди. Не секрет, що у зоопарках тварини живуть довше, ніж у природі. Тут їм не потрібно полювати на їжу, рятуватися від ворогів, шукати собі притулок. Мешканців зоологічних парків годують за затвердженим раціоном, доглядають за всіма правилами у будь-яку пору року. Тож звірі тут удвічі, а то й утричі переживають свій вік. У Миколаївському зоопарку також є свої довгожителі, і ви можете побачити їх на власні очі.